Tesla Model 3. Так, цей автомобіль дуже популярний для замовлення. Дехто їх не любить через кузов седан і не дуже високий кліренс, а я ж їх за це обожнюю, тому що автомобілі їдуть просто прекрасно. Tesla Model Y, коли з'явилася з 2020 року, вона все-таки в електромобілях подвинула Tesla Model 3. І що ж, останній рік для купівель електромобілів настав саме зараз. 26 року вже не буде нульового розмитнення. Як бачите, це у нас невелике пошкодження в лівій задній частині, і майстер професійно знає, як виконувати свою роботу. Спеціально для цього у нього є спеціальний ось такий апарат, завдяки якому він може проводити оце надскладне зварювання і працювати з складними сплавами алюмінія і інших металів в автомобілях. Але спеціально для цього ми закупили таке обладнання, щоб можна було працювати з складними сучасними автомобілями. Адже ви вже помітили, що не машина, то в неї якісь надзвичайно складні конструкції кузова, лонжеронів, а також стаканів. Тесла взагалі наполовину складається з алюмінія, а наполовину складається із заліза. І потрібні спеціальні навички, технічні знання, а також обладнання, завдяки якому можна буде цим працювати. До речі, цей апарат коштує 8,5 тисяч євро. Так, інвестиція досить таки недешева, і матеріали, щоб працювати безпосередньо, також досить недешеві. Але результати вражають. І саме тому ми даємо гарантію на виконані роботи нашими майстрами, нашими СТО. І ми, коли привозимо вам авто із США під ключ, ми 100% знаємо, що віддаємо вам автомобіль в геометрії кузова, ми знаємо, що він буде якісно пофарбований, ми додатково запропонуємо вам фарбування, обтягування плівки, можливо, навіть встановити газ. Ну, звісно ж, не на Теслу. А саме тому ви можете з нами вигідно для себе отримувати авто із США під ключ. Телефонуй.